Борці за спокій містян чи зухвалі хулігани? На це питання відповідатиме кожен сам. А мова про подію, яка сталася у Києві на проспекті Космонавта Комарова. Невідомі у масках розтрощили так звану наливайку. Зламали меблі, побили посуд, а потім втекли. Більше подробиць у наступному сюжеті. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Озброївшись начебто шляхетною метою викоренити усі наливайки у столиці, кілька молодиків прийшли до київського кафе у Солом'янському районі. Давай, заходь. Давай. Швидше, пацани, потягнулися. Заходи. Коли молодики забігли всередину, почали працювати молотками. Трощили все, що бачили на своєму шляху. Попри те, що вони все знімали на камеру, пізнати чоловіків було неможливо. Усі вони в масках. До правоохоронців заявами, ймовірно, ніхто не звертався. В поліції кажуть, ані постраждалих, ані затриманих немає. Тож, чи будуть вони розслідувати, хто вчинив погром, поки питання відкрите. Станом на обідню перерву кримінального провадження не було. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України. На відео хлопці зазначили, начебто цей заклад вже рік псує життя місцевим жителям через постійні сварки п'яних клієнтів цього кафе, особливо вночі.